Доброго дня! Сьогодні ми будемо знімати навчальне відео, як виготовити м'ячі для петанку. М'ячик кошонет і м'ячик куля. От, два варіанти зроблені для двох різних команд і малесенький м'яч. Для цього нам потрібна викройка. Розмір великого м'яча 15,8 см, а тут 10 см. Нам потрібна буде тканина, кульки. Ці кульки використовуються для пістолета, для дитячого пістолета, ми їх будемо використовувати всередині м'яча петанку. І оці кульки металеві, все потім перемішаємо кулю. Так, з одної сторони нам потрібно буде два пелюстка і ще одну кульку. І вирізаємо. Однакові частини. Нам треба буде таким чином з'єднати. Зшиваємо два кусочки тканини. Шукаємо середину. Ось так, таким чином. Всередині голочку. Знайшли середину. І середину шукаємо. Ось так. І зшиваємо це все. І зараз будемо приметувати. А потім машинкою швейною обстрочимо. Даємо широкий стіжок. Не зметуємо до кінця, тому що ми будемо ще вивертати на лице. Як обстрочимо, тінець. Ті кулечки маленькі запхати. Отак от обшили, можемо закріпити, лишаємо, щоб можна було вивернути. В цьому зметеному обстрочимо. От через цю дірочку будемо маленько вивертати нашу кулю. І вивернула. І зараз будемо її наповняти. Так, 200 грам має бути. Лисі однак. Так, перевіряємо. 200 грам. Ми двома голками. Середина раз. Тепер в ту саму дирочку кидаємо. А друга голка. Таким чином можна не тільки такі м'ячі зшивати, але й волейбольні м'ячі. Волейбольні. Двома голками, міцнішими нитками, капроновими. Ось так всередину шили. Ось нас через м'ячик потягнути. І відрізати з цієї сторони. І друга нитка. Через м'ячик потягаємо. Обрізаємо. Маємо м'ячик для гри петанку.